Найперше, що бачить гість у кафе чи то в ресторані – красу страви та ідею подачі кухаря. Кожен шеф має свій особливий стиль, за яким впізнають його творчість. Це почерк автора, його унікальність та індивідуальність. У рамках Всеукраїнського тижня професійно-технічної освіти учні та викладачі державного навчального закладу «Смілянський центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів» відвідали майстер-клас з приготування різноманітних страв із риби, м'яса та холодних закусок у чудовому затишному ресторані «Гостинний двір». Під час заходу вони не лише занотовували рецепти приготування різних страв, а й дізналися, яке обладнання використовують на кухні. Ця інформація надзвичайно доповнює теоретичні знання учнів у професійній підготовці за програмою «Кухар». Також гості дізналися, як подачу зробити фішкою шефа, та познайомилися з сучасними трендами і техніками у декорі. Час майстер-класу пролетів дуже швидко, адже він був цікавим та корисним. За це його учасники вдячні шеф-кухарю ресторану «Гостинний двір» Альоні Нікітенко.